чи ви розглядаєте себе ну, в ближчому майбутньому на посаді президента України? Чи ви відчуваєте, що це ваше місце, де ви зможете максимально відродити українську державу? Чи все-таки ваше серце лежить до громадських і волонтерських організацій, ніж політичних? Тобто є багато думок, але хочеться насправді почути просто щиру вашу думку. Я розглядаю себе зрання в дзеркалі після того. І мені не все подобається, бо після 40 живіт зганяти все важче і важче. Якщо ви хочете максимально щирої відповіді, то я дуже не люблю людей, які думають про своє політичне майбутнє більше, ніж про теперішнє важливе фронтове. Я не можу зрозуміти, чому для певної кількості людей в державі і поза її межами так важлива політика, вибори і так далі, коли вони будуть, та Бог його знає. Ми ще не перемогли. Коли Буданов казав, там не пам'ятаю, чи минулого року, чи якого, його журналіст каже: ну, якщо порівняти війну з футбольним матчем, то на якій ми зараз хвилині? Він каже: другий тайм, 76 хвилина, рахунок 1-1. А ми ще навіть перший тайм не відбігали насправді. Все дуже критично. Ситуація вкрай важка. Не катастрофа, фронт тримається. Але дуже-дуже складно. І кожну секунду, і кожен кілоджоуль своєї енергії треба витрачати на допомогу українському солдатові. Тому що за останні 2 роки я особисто задовбався ходити на похорони. Я єдиний дорослий чоловік в моїй родині, який не воював безпосередньо зі зброєю в руках. У мене брати-офіцери, охресник Держприкордонслужба, був сумський держприкордонний загін, воював, брат старший пішов добровольцем, тобто я один такий, який волонтер, знаєте, і то все. І мене так робить. Тому що ти, якщо думаєш більше про те, яке в тебе буде місце під сонцем в українському політикумі, через рік, два, три, а ти що, курва, безсмертний чи що? Тобі що, ракета в твою хату може не прилетіти? Чи що? Ну то давайте ми не будемо говорити про політику, про вибори, тому що є справи максимально нагальніші. І я сюди приїхав до того, щоб з Павлом зібрати по вас копійка до копійки і відправити ті бронеавтомобілі. Бо брак колісної, броньованої чи гусеничної броньованої техніки є величезним. Нам всього не вистачає. І то є те, чим ми живемо. Кожен Божий день. І поки що нічого міняти я не хочу. Я хочу, щоб війна швидше скінчилася. Хочу, щоб мої діти повернулися до моєї хати. Хочу сісти з кумами випити чарку. І приїжджати в Торонто для того, щоб показати дітям красиву Канаду. Ну добре, то ще хочу піти на Едмонтон, на ту Альберту. Хочу снігу. Дітям показати. Тому вибачте, будь ласка, але ну, я не готовий дискутувати про подібні речі станом на сьогодні. Там, можливо, щось було актуально для мене в 21-му році. Були якісь плани. 24.02 помінялося абсолютно все. І в моєму житті, і в житті тих людей, які зараз є на фоні. Ніхто з нас не вчився волонтерити. Немає інституту волонтерства. Але ті архітектори, які прийшли на фонд, стали закупівельниками. Айтішники, які прийшли на фонд, стали інженерами по апгрейду дронів і так далі, і так далі, і так далі. Тому поки що давайте будемо залишатися свідомі і триматися купи і робити все для того, щоб наблизити перемоги. А після того вже будемо балакати.